Ми зробимо віртуальний тур по Софійському собору. Звісно, ніякі віртуальні екскурсії, лекції не замінять знайомство з оригіналом, але тим не менше ми з вами попередньо розглянемо деякі цікаві моменти з історії Софії Київської, поговоримо про мозаїки та фрески, які прикрашають собор, аби ви, якщо не були ще в стінах Софії Київської, могли підійти сюди вже, як то кажуть, ознайомленими з основними питаннями і, можливо, більше дізналися в подальшому про історію Софії Київської. Отже, розпочинаємо. Софія Київська є на сьогоднішній день найдавнішим храмом, який зберігся на землях Київської держави. Храм, як показують сучасні дослідження, побудований на межі правління князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Розпочалося будівництво храму в 1011 році, а завершення будівництва відбулося вже в 1018 році. Звісно, саме питання заснування Софії Київської і сьогодні є предметом дискусії, адже літописні повідомлення дуже суперечливі. Згідно новгородського першого літопису, Софійський собор закладений в 1017 році, а згідно повісті минулих літ, у 1037 році. Але здійснені дослідження науковців Національного заповідника Софія Київська, доктора історичних наук Надії Нікітенко, доктора історичних наук В'ячеслава Корнієнка дозволили встановити більш точні дати заснування Софії Київської. Справа в тому, що сам собор зберіг в собі найдавніші свідчення – це і стінопис, який ославлює засновника храму князя Володимира. Так, це і найдавніші графіті, так, це і пізніші написи 17 століття. Наприклад, зараз цього напису немає, але над головним вівторем був напис часів Петра Могили, який починався словами «Наче здатися сієї премудрості Божої храм в літо 1011». Тобто сукупність вивчення писемних пам'яток як середньовічних, так і модерних, вивчення самого собору, його архітектури, стінопису, вивчення написів графіті дозволило нам встановити, що Софійський собор було засновано в 1011 році князем Володимиром. Будівництво велося до самої смерті князя, але завершити Володимир не встиг. І вже безпосередньо його син, князь Ярослав, який в 1017 році став київським князем, він завершив будівництво і перше богослужіння в соборі відбулося 1018 року. На сьогоднішній день Софійський собор глядачам може бути представлений у барокових шатах 17 століття. Але архітектори змогли встановити його первісний вигляд, який зображений ось тут на цьому макеті. В східній частині храму собор закінчується п'ятьма алтарними виступами-апсидами. По периметру з півдня, півночі і заходу собор оточували два ряди відкритих галерей. Внутрішні були двоярусними, зовнішні – одноярусними. Потрапити до галерей можна було за допомогою двох веж, які знаходилися в західній частині храму. Цими сходами піднімалися на другий поверх собору. В давнину піднятися можна було тільки з вулиці, оскільки зсередини ці вежі сполучення з храмом не мали. Вони його отримали в 19 столітті. Зараз можна саме цими проходами піднятися на другий поверх. Собор вінчали 13 куполів параболічної форми, які піднімались від малих бічних до великого центрального, що
символізувала Христа та 12 апостолів. Склепіння були покриті свинцевими плитами, а фасади не тінькувалися. І вони підживлювались такими ось декоративними нішами, викладалися візерунки з цегли, і це підживлювало зовнішній вигляд собору. Оскільки храм був заснований тоді, коли Русь нещодавно прийняла християнство за Володимира, то і відповідно до тодішньої традиції храм мав в новохрещених народів символізувати монументальність, водночас простоту християнського віровчення, що ми і бачимо ось тут на макеті. Водночас з таким відносно скромним убранством храму різко контрастувало багате оздоблення внутрішнього його простору, що символізувало багатство світу віруючої людини. І оскільки в храм могли заходити тільки хрещені, це і породжувало такі уявлення, які ми можемо, наприклад, послухати в повісті минулих літ, в оповіді про вибір віри князем Володимиром, коли посли Володимира, побувавши на богослужінні в Константинопольському храмі, відповіли, що ми не могли збагнути, де ми знаходимося – на землі чи на небі. Протягом своєї тисячолітньої історії, звісно, Софійський собор зазнав чимало випробувань, які випали на його долю. Ми не знаємо, наскільки масштабними були ремонтно-реставраційні роботи, скажімо так, 14, 15, 16 століть. Більше нам відомо про ремонтні роботи 17 століття, які почалися ще за часів належності храму уніатам. Зокрема, уніатський митрополит Йосип Вельямін Руцький, заснувавши при Софії чоловічий монастир, в 1626 році розпочав ремонтні роботи. Пізніше їх продовжив вже православний митрополит Петро Могила, за правління якого в 1633 році Софійський собор повернувся до православної, був повернутий православним. І найбільш масштабні роботи, це ми точно можемо сказати, здійснювались вже наприкінці 17-го, на початку 18-го століття коштом гетьмана Івана Мазепи. І, власне, завдяки його старанням Софійський собор набув того вигляду, який ми можемо бачити ось на макеті його сучасного вигляду. Як бачите, зовні Софійський собор доволі суттєво змінився. Над одноярусними галереями додали другий ярус. Ці приміщення увінчали ще 6 куполів грушевидної форми, притаманної українському бароко. Вони для наочності тут на макеті пофарбовані у синій колір. Змінився профіль даху, тому менші куполи фактично були приховані під заломами дахів. В кінці кожної з галерей додалися апсиди, тобто збільшилась кількість вівтарів. По периметру собор був укріплений такими стовпами-контрфорсами, які полегшують тиск на фундаменти, не дають стінам розходитись назовні. З'явилися такі декоративні фронтончики, декоративна ліпнина, а Софійський собор був вже потинькований і побілений, що було притаманно для козацького бароко. Останні, скажімо так, реставраційні ремонтні роботи, які торкнулися зовнішнього вигляду Софійського собору, відбулися у кінці 19 століття, коли проводилось опалення до собору. Був викопаний під західною зовнішньою галереєю тоді, на той час вже зруйнованою, котлован і зроблений підвал, де знаходиться саме обладнання для підігріву повітря, для опалення Софійського собору. І над цим підвалом в 1884 році постав нартекс. Ось це
приміщення, яке ви можете бачити зараз. На жаль, його стінопис, виконаний у 19 столітті, зберігся лише частково. А в нартексі ми бачимо також колони мармурові і бази для цих колон. Ці колони були виявлені саме тоді, коли проводились розкопки для цього приміщення, підвалу для опалення. Вважають, що в давнину ці колони прикрашали вхід до собору. Якщо ми бачили ось на цьому макеті, що зовні Софійський собор суттєво змінився, то всередині він зберіг стінопис XI століття, завдяки якому ми можемо уявити собі, як виглядали храми часів Русі України, і, зокрема, сам Софійський собор. За комплексністю збереження мозаїк та фресок, Софійський собор не має аналогів серед пам'яток XI століття. І зараз я вас запрошую до головного об'єму храму. Ми з вами знаходимося на порозі арки переходу від західної зовнішньої галереї до західної внутрішньої галереї. В давнину ось тут, де зараз ми бачимо перила, був головний вхід до собору, а тут, де зараз ми обходимо дерев'яними сходинками, була стіна. Ця частина перебудована наприкінці 18 століття. Ось тут знаходилися біломармуровий портал, в якому, мабуть, були ось подібні до цих дверей. Двері. Ці мідні з позолотою двері – це пам'ятник 18 століття. А, власне, тут, на жаль, самих дверей не збереглося, але під час археологічних досліджень було виявлено залишки оцього біломармурового порогу і фрагменти плити підлоги. В давнину, коли люди заходили до храму, то ось тут, в західній частині, ми зараз бачимо скляні двері, а в давнину це був відкрита галерея, тобто можна було бачити з одного і з другого боку вулицю. Пройшовши до храму, ми опинялися у нартексі. Ось тут перед нами фрагменти двох колон. Ці колони піднімались, і над нами проходила ще одна стіна. Вона не збереглася, знову ж таки, після того, як були здійснені перебудови кінця 17 століття. Цей внутрішній простір був замкненим, доволі таки темним. Вже безпосередньо в сам собор під час богослужіння заходили через потрійну аркаду. Як правило, головний центральний прохід був призначений для священнослужителів та князя, хоча князь здебільшого міг богослужіння слухати на хорах на другому поверсі. Південна частина була призначена для чоловіків, північна – для жінок. В нартексі людей зустрічали жіночі зображення, зокрема, зображення Святої Лідії, Святої Варвари, Святої Іуліанії і ще невідомої, на жаль, Святої, оскільки саме жінки були першими провісницями Воскресіння Христового. Саме тут вони і на такому почесному місці. Плити підлоги, які ми бачимо, це чавунні плити 19 століття. Їх поклали тоді, коли провели опалення в Софійський собор. Зараз вони знаходяться на рівні підлоги 11 століття, оскільки вже у 20 столітті підлога була на один приблизно метр вище. Але в деяких частинах собору збереглись залишки оригінальної підлоги, куди я вас і запрошую. Ці залишки були виявлені під час археологічних досліджень.
Ось ми бачимо фрагменти мозаїчної обрамлення шиферної плити. Шифер – це, ну, скажімо так, назва пірофіліту в каменю, який видобувався в околицях Овруча. Він, по-перше, дуже добре піддається обробці, а по-друге, він дуже подібний до мармуру червоного, оскільки на теренах Русі мармуру не було, мармур був дорогий і привозний, то знайшли ось цей його близький за виглядом аналог. Такі плити-візерунки знаходились по всьому собору, і сучасні дослідження дозволили в деяких місцях відновити навіть його кольорову гаму. Зображення підлоги не було одноманітним по всьому периметру храму. Вони різнилися між собою, і для тих, хто заходив в храм, у них складалося враження, що собор нібито застелений різноманітними, різнобарвними килимами, які знаходять логічне продовження у різнобарвному оформленні розпису стін і головного вівтаря. Ми з вами зараз повернулися до центральної частини храму. Перед нами іконостас 18 століття. Первісно іконостас цей був триярусним, але для того, щоб відкрити мозаїки та фрески головного вівтаря, два верхні яруси розібрали ще у 19 столітті. Ми не знаємо, яким був іконостас за часів митрополита Петра Могили. Залишки цього іконостасу були знайдені під час археологічних досліджень, від нього збереглась лише основа. А у давнину собор, вівтарна його частина була відділена невисокою мармуровою перегородою висотою приблизно до 1,5 метра. Залишки цієї перегороди у вигляді блоків були виявлені теж під час археологічних досліджень, а під час реставраційних досліджень між цими двома пілонами було виявлено залишки кріплення перекладини, до якої кріпилася завіса. І коли в храмі здійснювалося у вівтарі таїнство, то ця завіса просто затиналася, а потім відкривалася для віруючих. Софійський собор прикрашений в інтер'єрі мозаїками та фресками, про що ми вже говорили. Мозаїки – це кольорові зображення, набрані з дрібних кубиків смальти або природнього каменю. Смальта – це кольорове скло. Його отримували, додаючи до розплавленої скляної маси, солі та окиси різних металів. Потім розплавлену скляну масу виливали у форму. Далі вона шліфувалася і дрібнилася на потрібні кубики, потрібні за розмірами, які коливаються від 1 кубічного сантиметру до 1,5 кубічного міліметру. Саме з цих кубиків набиралися самі мозаїки. Тиньк під мозаїками тришаровий. Перший шар вирівнював поверхню стіни. Потім наносився другий шар, по якому так намічалося кольорове зображення, яке повинно бути подальшому набрано зі смальти. І вже тільки на третьому етапі наносились невеличкі шматочки штукатурки, в яку вдавлювалися ці кубики. Вочевидь, майстер, який набирав, він мав такий собі, скажімо так, робочий ящичок, в кожному відділенні якого знаходилися різнокольорові кубики. Якщо потрібно було підігнати кубик за розмірами, зменшити його, то майстер інструментом відсипував маленькі шматочки, які сипались на підлогу. І під час археологічних досліджень з тильної сторони підлоги ми могли бачити ось такі
фрагменти виробництва підгону цих кубиків. Мозаїки прикрашають головний підкупольний простір, оскільки саме ця частина в давнину була найбільш яскраво освітлена. Світло падало з трьох вікон головного вівтаря і згори, з головного барабану. Тому мозаїки при денному освітленні вони мерехтіли і переливалися різними кольорами. Взагалі палітра софійських мозаїк доволі велика. Вона нараховує 177 відтінків і кольорів. Найбільше відтінків маємо зеленого кольору, аж 34 відтінки. Хоча сьогодні теж немає одностайної думки серед мистецтвознавців про те, що чи свідомо робилися різного відтінку смальта, чи все ж таки це були якісь технології виробництва, які давали більш насичений або менш насичений колір. Тло мозаїк золоте. Золоту смальту отримували таким шляхом. На пластинку скляну накладали золоту фольгу, яку посипали товченим склом. Після того ця пластинка знову ставилась до пічки, товчене скло розплавлялося і скріплювало золоту фольгу, а далі вже безпосередньо ця пластинка так само дрібнилася на потрібні кубики. Найбільш монументальним мозаїчним зображенням і найбільш відомим є зображення Богоматері Оранти в кінці центральної апсиди. Було встановлено, що на виконання цього зображення майстром було використано близько 2 мільйонів кубиків смальти. Над Орантою зберігся напис. Частково він поновлений, це 6-й вірш 45-го псалма, який оповідає про небесний Єрусалим. Бог посеред нього, Бог він не поколишиться, Бог допоможе йому, коли ранок настане. Це в нашому перекладі, але в оригіналі грецькою мовою хора жіночого роду, тому кияни, які вміли і знали, вміли читати грецьку мову і добре знали грецьку, оскільки більшість митрополитів були греками, то вони адресували оце послання не Небесному Єрусалиму, а Богоматері Оранті, і за нею закріпилася ще така неофіційна назва, як Непорушна стіна. І тоді ж з'явилася така легенда, що допоки стоятиме Оранта і молитиметься за наш нарід, до того часу і буде стояти Київ. Інші стіни прикрашені фресковим розписом. Фреска перекладається з італійського «альфреско» по сирому. І назву отримала вона від техніки виконання. Фрескою розписані всі доступні частини собору. Сама фреска теж доволі складна техніка виконання. Спершу один шар тиньку вирівнював поверхню стіни, а потім наносився другий шар, по якому органічними фарбами виконувався новий розпис. І було дуже складно, якщо траплялася якась помилка, вже виправити те, що написано, доводилося знімати тинь і наносити його по-новому і виконувати новий запис. Тому від майстра вимагалося вправність, майстерність. І те, що софійські фрески збереглися до сьогодні, якраз показує, і вони досить такі яскраві, мають портретні риси, показують високу майстерність тих живописців, які розписували Софійський собор. На сьогодні ми знаємо завдяки написам графіті імена двох із них – це грек Кіріак і грек Георгій. Вважається, що самі ці лицеві зображення виконували грецькі майстри,
а руські підмайстри вже виконували зображення орнаментів. Ну, на долю софійських фресок, звісно, вплинула і доля собору складна. З 6 тисяч квадратних метрів збереглося більше 3 тисяч, тобто досить таки велика кількість. Але в 18 столітті, коли проводилися реставраційні роботи, то фреска була записана олійною фарбою на початку 18 століття. Тобто стіни були потиньковані і розписані в манері, притаманній саме 18 столітті. Ось тут ми можемо побачити елемент цього живопису. Трошки далі ми ще побачимо зразки живопису саме 18 століття. Тоді, коли стіни були заново розписані, про фреску на деякий час забули. Аж поки в 1843 році в одному з південних приділів, зокрема в приділі Антонії Феодосія Печерських, не відвалився шматочок оцієї пізньої штукатурки з розписом, під яким був виявлений давній живопис. Тоді з Петербургу був запрошений академік Сонцев, який був визнаний на той час великим, значним фахівцем в галузі давнього живопису. Він подивився відкритий шматок і встановив, підтвердив, що це живопис великокняжих часів, як тоді називали. І тоді було прийнято рішення відкрити від пізніших нашарувань живопис тих часів, як казали, коли руські князі молилися в тому храмі. Ну, тут був і певною мірою політичний контекст, оскільки до розписів епохи козацького барокко тоді в Російській імперії теж було таке негативне ставлення. Але треба зазначити, що роботи велися все ж таки на рівні саме 19 століття, коли поняття про реставрацію були доволі такі уявні. Реставраційна наука ще тільки формувалася. Пізніше тиньк знімали залізними скрипками, приблизно такими, якими зараз знімають пізню штукатурку. Коли роботи були завершені, то з'ясувалося, що в багатьох місцях фреска не збереглася. Вона не така яскрава, як того хотілося, і тоді було знову прийнято рішення, що потрібно фреску оновити, як тоді казали, тобто доповнити втрачені елементи зображень. І це було зроблено. Знову ж таки, є різні оцінки тої реставрації 19 століття, але тоді по старим сюжетам було виконано новий, по суті, розпис олійною фарбою. І вже у 20 столітті реставратори знову ж таки почали розкривати фреску 11 століття. В тих місцях, де фреска не збереглася, було вирішено залишити живопис 19 століття. Ось ми бачимо тут зображення святого Тимофія. Його верхня частина і нижня, вони мають такий більш яскравий колір. Це олійний живопис 19 століття. А ось його центральна частина – це фреска 11 століття. Дуже цікавий елемент внутрішнього убранства собору був виявлений під час реставраційних робіт, які проводились у приділі Антонія і Феодосія. Ось цей приділ. Він саме тут, до речі, це відвалився шматок тиньку, але що цікаво, цей приділ в 12 столітті був переоблаштований на усипальницю князя Володимира Мономаха. І через це були закладені арки, які вели на вулицю, як в цьому випадку, і також закладено вікно, яке сполучало оцю південну внутрішню галерею з самим
собором. І ось що цікаво, це вікно, завдяки тому, що його заклали, воно повністю фактично збереглося. Ми маємо ось такі градки, всередину яких вставлялося скло кругле, шви між ним замазувались такою мастикою, а зовні сама ця рама була вкрита фресковим розписом, щоб ці шви приховати. Це вікно було закладено. Тут на цій стіні був виконаний новий розпис, але 2009-2010 років були проведені реставраційні роботи, які дозволили зняти стінопис 12 століття, перенести його на нову основу і відкрити стінопис 11 століття, а також це оригінальне вікно 11 століття, яких в світі збереглося всього три. Одне з них знаходиться в Софії. А фреска 12 століття ось була перенесена на нову основу, і вона експонується на таких розкладних щитах в цьому ж приміщенні. А ми з вами продовжуємо нашу подорож, і я запрошую вас знову повернутися до собору, до його вівтарної частини. Ось ми бачимо елемент живопису, це диво архістратига Михаїла в Хонях сюжет. І тут саме зображено, цей стінопис знаходиться 18 століття, в такій манері був розписаний весь собор, а в тому місці бачимо розчищений орнамент і тильний бік оцієї віконної рами. І зараз ми зайдемо до центральної частини собору, аби побачити, яким був храм у давнину. Ми бачимо тут лави синтрону і крісло митрополита. Нижче знаходиться зображення таких мармурових панелей, які перемежовуються мозаїчними панелями. Вони збереглися частково. Тут ми бачимо доповнення керамічними плитками вже 17-18 століття, але ось в цих місцях збереглися оригінальні мозаїки 11 століття. Так само оригінальна мозаїка, прикрашене крісло митрополита. І в давнину ось ці підсходинки теж були прикрашені мозаїчними розписами. Тут бачимо невеличку частину мозаїчної підлоги, яка збереглася. А власне ця підлога – це вже підлога 17 століття. Під час богослужіння митрополит, на жаль, синтрон повністю не зберігся, тут знаходились сходи. Митрополит піднімався до крісла, а на цих лавах бічних сиділи єпископи Руської церкви. А власне, нижче ми бачимо святительський чин, тобто зображення отців церкви, трошки вище – причастя апостолів. І це символізувало спадковість Руської церкви від апостольських часів через отців церкви до безпосередньо самої церкви Русі, яка була створена Руська єпархія наприкінці вже 10 століття. Хоча, знову ж таки, на сьогодні вчені сперечаються. І є також думки, що все-таки Руська єпархія виникла раніше, ще за князя Аскольда. Ну, це, власне, йдуть поки суперечки. Тут ми вийшли в Георгіївський приділ. І зараз ми з вами піднімемося сходами на другий поверх Софійського собору. Оскільки в давнину там перебували князь та його оточення, то теж буде цікаво побачити ті місця, де, власне, і знаходився князь. Сам стінопис південних веж
Він мав оповідати історію сватання князя Володимира до візантійської царівни Анни. Ось, власне, цей вхід, через який ми зараз заходимо до північної вежі, він був зроблений уже в 19 столітті. Ось тут знаходиться теж, до речі, ще один вхід 19 століття, а давній, оригінальний вхід до собору знаходився ось тут з вулиці. Він зберігся до нашого часу частково. Це от сходинки, які покриті пірофілітом. Вони прикрашені під сходинки мозаїкою. Тут, на жаль, збереглись тільки залишки тої мозаїки. А тут було замкнене приміщення, де знаходилася сторожа. І ось тут ми бачимо знамениті фрески. Це так звана боротьба ряджених або готські ігри, ритуальне вбивство ведмедиці. Загалом цикл розписів веж оповідав, як я вже казав, про сватання князя Володимира до візантійської царівни Анни. Як ми знаємо з оповідання, візантійські імператори Василь та Костянтин потребували допомоги у війні з болгарами, і таку допомогу вони попросили в особі князя Володимира, який надіслав їм великий загін, але зробив це в обмін на обіцянку братів видати за себе їхню сестру Анну. Це було зроблено, ну, звичайно, як тоді більшість шлюбів укладалися з політичними міркуваннями. Тобто, таким чином князь, по-перше, він ставав родичем візантійських імператорів, а царівна перфірородна могла вийти за людину з високим рангом, тому автоматично її чоловік отримував і титул кесаря. Але, як відомо, Володимир, коли допоміг в боротьбі з болгарами, він зажадав виконання братами цієї обіцянки, але вони зволікали з її виконанням. І тоді Володимир взяв в облогу і захопив Херсонес. І, власне, тоді брати змушені були погодитися, вже виконати те, що було обіцяно, і до Константинополя відправилось посольство. І саме вежі оповідають про прибуття послів до Константинополя, про те, як їм влаштували бенкет, перегони на іподромі на честь прибуття послів. І, власне, цей розпис веж оповідає про коронування царівни Анни, тому і у наших джерелах вона називається царівною. Тут, на жаль, фреска збереглася погано. Це зображення імператора Василя II. А ось тут, на цій стіні, зображена царівна Анна. Ось вона тут. Її племінниці і стацдама Зоста. Відповідно до традиції, яка була у Візантії, після коронування Анну потрібно було представити народу, що і було зроблено саме ось тут, що зображено на фресці, коли вона на трибунарії виходила до народу, глашатай кричав, ну, щось на кшталт «Слава царівні Анні!» і натовп підхоплював «Слава, слава, слава!». Тут знаходилась фреска з зображенням передавання Анні царських регалій, на жаль, фреска в цьому місці збереглася погано. І ось ми з вами піднялися на другий поверх. Тут можемо бачити залишки голосників. Це пустотілі глечики, які вмуровувались у склепіння. Вони виконували подвійну роль. Вони покращували акустику і водночас полегшували самі склепіння. І ось ми з вами знаходимося на другому поверсі, на такому видовому майданчику. В давнину ось тут
знаходилася ще одна стіна, і хори були висунуті трошки вперед. Тому князь, який перебував на хорах, він добре бачив все те, що відбувається у головному вівтарі. Хоча, відповідно до візантійської традиції, великий князь мав право прийняти участь у здійсненні богослужіння на рівні з священниками в сані диякона. А це вже ми бачимо, це видове вікно, воно з'явилося в пізніші часи. Раніше тут була закрита галерея, і, власне, тут знаходилися хори. Я хочу вашу увагу звернути ось на теж зображення мозаїки. Це зображення Діви Марії в композиції «Благовіщення», зображення 40 мучеників Севастійських, зображення євангелістів у парусах. Тут цікаво є столик з писемним приладдям, він відкритий, і ми нібито можемо зазирнути у книгописну майстерню, адже при Софійському соборі була створена Ярославом книгописна майстерня, де перекладалися книжки, де вони переписувалися, де вони перепліталися і звідти розходилися по іншим регіонам держави. А ось тут теж хочу звернути вашу увагу на зображення 19 століття, вечеря в Емаусі. Справа в тому, що ці зображення під час реставраційних робіт 1950-60-х років були закриті нейтральним тоном. Ось отут ми можемо його бачити. Тоді була прийнята така концепція, що все, що не відповідає часам 11 століття, воно не настільки важливе. І навіть були деякі суперечки в тому, чи варто взагалі зберігати живопис 19 століття. Були навіть лунали такі думки, що його треба просто змити, залишивши виключно 11 століття. Але все ж таки врешті-решт погодилися. Ті композиції, де фреска не збереглася, їх потрібно зберегти, але закрити нейтральним тоном. Ось як тут, в цьому місці, зроблено. Тобто, бачите, тут закрито. До речі, що цікаво, коли готувалася ця модель, то тут ще знаходився оцей нейтральний тон. На сьогоднішній день ці композиції вже відкриті. І буквально через місяць плануємо знімати рештування, і можна буде ці композиції побачити. Ну і ось тут ви бачите цей сюжет, який був відкритий в кінці 2018 року. Він абсолютно не має якогось дисонансу із фресковими розписами Софії. На хорах, що цікаво, теж збереглися деякі елементи. Це залишки давньої підлоги, яка складалася з ось таких плит, покритих кольоровим склом. Взагалі, теоретично, на хорах мали би перебувати, знаходитись, скільки це князівське місце, то мали би бути зроблені плити з мармуру. Але мармур був, по-перше, і занадто коштовний, і дістати в необхідній кількості на Русі його було дуже складно, тому майстри прийшли до того, що просто брали форму глиняну для плити, посипали її товченим кольоровим склом, ставили у пічку, скло це розставало і створювало враження ось таких прожилок мармуру. Такими плитами були покриті всі хори. В більшості, до речі, вони збереглися, але оскільки
від часу їхня оця полив'яна частина стерлася і верхня частина викришилась, то вони зараз просто відкриті в тих місцях, де найкраще збереглися і де вони можуть дати уявлення про те, як виглядали ці хори в давнину. Тобто ми бачили на першому поверсі, це шиферні плити в обрамленні мозаїки, а на хорах це полив'яні плити. Тут ми з вами вже зайшли на північні хори, і ось теж хочу вам показати живопис, елемент зображення єпископа Севастійського Власія. Це живопис 18 століття. Ось ми бачимо поновлення живопису 19 століття. А ось, власне, фресковий розпис. Наскільки ці всі елементи різняться між собою. Тут ще хочу вашу увагу звернути на оцей дерев'яний кіот, в якому знаходилась ікона чудотворна Ніколи Мокрого, яка була в Софії. Історія цієї ікони, вона докладно описана ще в середньовіччі, коли подружня пара поверталася з Вишгорода до Києва. Вони їхали човном, і мати впустила немовля у воду. Оскільки це була весна, то була сильна течія, дитину не знайшли. Але наступного дня батько, який був біля собору, він почув, як священники розмовляють між собою, що хто кого допускав яких людей на хори, тому що там біля цієї ікони знайдене немовля, дитяті. От. І коли вони побачили, то дійсно під іконою було немовля, а з самої ікони стікала вода. І з того часу саме ікона отримала назву Мокрого. Вона була в соборі від 11 століття, ось вона в 1920-х роках її вивчали. Але, на жаль, зараз ця ікона перебуває поза межами нашої держави. Вона була вивезена в 1943 році. Під час війни її вивозили як найбільш таку велику святиню. Вона опинилася в руках українських священників, і зараз вона знаходиться в церкві Святої Трійці в Нью-Йорку. Вочевидь, там же знаходяться і мощі князя Ярослава Мудрого, які були вивезені тоді ж з Києва. Власне, тут, я думаю, наша віртуальна подорож Софією Київською підходить до завершення. Звісно, ми сьогодні відкрили дуже-дуже-дуже маленьку частинку того, що можна почути про Софійський собор. І, звичайно, жодна картинка не може, жодна 3D-модель не може показати всю красу цих розписів, цих мозаїк. Нагадую, що Софійський собор не має аналогів серед пам'яток 11 століття за комплексністю збереження мозаїк і фресок. Він є включений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми його мусимо оберігати для подальших поколінь, оскільки це є найбільша святиня і серце українського народу. А я, користуючись нагодою, запрошую вас до Софії Київської, аби ви могли більш детально познайомитися із різними різноплановими і тематичними екскурсіями, і побільше дізналися про цю непересічну, цікаву і загадкову пам'ятку доби Русі України. Дякую. Отже, у нас є ще декілька питань,
Ось перше питання. Чула, що в Софії зараз ведуться розкопки, і є причини вважати, що храм був побудований значно раніше, ніж думали. Скажіть, чи це дійсно так? Дійсно, ну, на сьогоднішній день вже в Софії ці розкопки завершені. Поки що, хоча і плануємо їх проводити і далі. І дійсно, як я розповів на початку нашої екскурсії, то на сьогоднішній день ми точно знаємо, що Софійський собор був побудований значно раніше, ніж це оповідає повість минулих літ, тобто раніше 1037 року. І дату ми визначили, це дата закладки собору – це 1011 рік. Друге питання. Є пам'ятки, де ще збереглися такі ж стародавні фрески? Так само, в такій кількості, звісно, фресок, ну, скажімо, на пам'ятках, які входили до складу Київської Русі, не збереглося в такій кількості. Але ми маємо багато давніх храмів, де збереглися фрески, як і частково 11 століття, так і фрески 12 століття. І, наприклад, до складу заповідника входить Кирилівська церква, яка зберегла фресковий розпис досить повний 12 століття. Ну і теж, скористуючись нагодою, запрошую вас і туди. Як доглядають за фресками, щоб їх зберегти? Ну, на сьогоднішній день у нас в соборі налагоджена система моніторингу, яка постійно вимірює ступінь вологості, вібронавантажень і інших навантажень на фрески. Відповідно, завдяки такій системі моніторингу ми можемо прогнозувати можливі негативні наслідки і усувати їх ще до того, як вони можуть пошкодити ту чи іншу фреску. І проводяться планові, такі ми називаємо планові реставраційні роботи, тобто періодично фреска досліджується, вивчаються місця, де вона чи відшарувалася від стіни, чи ні. Зчищається шар пилюги і таке інше. І тоді вже такі планові роботи, вони мають проводитися кожні 10-20 років, тобто вони проводяться. І нещодавно нам була встановлена дуже важлива система Біодрай, яка допомагає боротися з проблемою вологості стін. І ми сподіваємося, що таким чином цей комплекс заходів він дозволить зберегти наші святині для майбутнього. Чи можна зараз прийти на екскурсію Софії офлайн? Так, звичайно, ми працюємо в штатному режимі. Єдине, що в зв'язку з коронавірусом є обмеження у кількості відвідувачів, тобто група має складатися не більше з 10 відвідувачів, плюс певні є обмеження по кількості людей, ну, на квадратний метр, але сьогоднішній досвід показує, що ну, власне, в нас це все можна дотриматись. Вікна 11 століття збереглися ще в пам'ятках Константинопольської і частково в Болгарії. Ну, вони не настільки добре збереглися. Власне, сама Софія, за, скажімо так, легендою, Софія побудована князем Ярославом на тому місці, де він переміг половців. Але питання в тому, що от є питання, чому саме на цьому місці була побудована Софія. Софія побудували якраз тут, оскільки це було місце, ну, воно обиралось для будівництва не випадково.
Саме ця легенда про перемогу Ярослава над половцями, вона є певною мірою легендою, тому що в тому місці вже, коли була ця битва, вже була Софія. До речі, сліди пожежі саме тоді, коли згоріло дерев'яне арештування під час цієї битви, ми побачили. А сама Софія вибрана місце для її розташування на високому плато, яке частково було зрівняно, і на ньому постала Софія. В ті часи її було надзвичайно добре видно, як з ріки, з боку річки, так і з боку воріт, які вели до міста. Тобто Софія будувалася з тим задумом, що її буде добре видно з усіх ракурсів. Щодо настінних розписів 17 століття, хто вирішив, чи варто їх зберегти і чому? Ну, по-перше, розписів 17 століття в нас дуже мало. Вони, як частково, можливо, ми не можемо 100% сказати, частково були змиті під час реставрації початку 18 століття. Пізніше, коли розчищалися фрески в 19 столітті, можливо, теж частину розписів було пошкоджено, коли тоді розчищали. На сьогоднішній день у нас бачення розписів не тільки 11-го, 17-го, 18-го чи 19-го століття, як історії собору. Для нас на сьогодні важливі всі етапи розвитку історії Софії Київської, оскільки кожна епоха лишала на її стінах ті чи інші сліди, і по можливості ми намагаємося зберегти їх, і не просто зберегти, а дослідити, відкрити, для того, щоб люди мали змогу їх побачити. Тому що кожна епоха є цінною. Не можна сказати, що, наприклад, там 17 століття в історії собору є менш важливе, ніж століття там 15, 12 і так далі. І тому сьогодні теж відбуваються такі реставраційні роботи, коли той стінопис, який 19 століття був закритий, ми його відкриваємо для того, щоб люди, які приходять, могли побачити те, що можна було бачити років вже більше 100 тому. Деякі з цих сюжетів виконані відомими українськими художниками. Тому просто так їх відкидати неможливо. Ми повинні вберегти, досліджувати, і результати цих досліджень лягають в основу наших і тематичних екскурсій. У нас їх дуже багато. І, до речі, про розписи 17-го, 18-го і 19-го століття ми теж багато говоримо. Отже, я дякую вам за увагу. Радий був, що ми з вами могли так плідно поспілкуватися. Я сподіваюся, ця екскурсія вас зацікавить і спонукає до того, що ви відвідуєте Софію, побачите ці розписи і, як кажуть, відчуєте дух цієї старовини, який буквально вітає в повітрі нашої святині. Дякую.